Другий тур чемпіонату України з волейболу серед команд вищої ліги. Лідер попереднього етапу Харківське обласне вище училище фізичної культури та спорту прибуває до Запоріжжя. Спочатку грає з місцевим клубом «Зіїд», якому поступається із рахунком 2-3. Наступного дня підопічні Ольги Ахлестіної зустрілись із орбітою «Спортінтернат» – фарм-клубом орбіти ЗНУ, котра виступає в суперлізі. Мета цих дівчат – награватися, щоб у будь-який момент допомогти основній команді в найпрестижніших національних змаганнях. У першому матчі другого етапу підопічні Віри Румянцевої розтрощили клуб «Харків'янка» 3-0. Поєдинок із фаворитом стартового туру чемпіонату наші спортсменки розпочали не менш упевнено та яскраво. Добре грали під сіткою та на дальній дистанції. Вражало командне взаєморозуміння та швидкість орієнтування на паркеті. Позитивно то, що боролися і грали в защиті. Тобто були моменти яркі в защиті, довго тримався м'яч. Це позитивно. Ну, а в блоке хотілося б получше зіграти в некоторих моментах. На короткий час боротьба трохи вирівнялась. З боку гостей примітними стали ейси. Та врешті-решт господарки не віддали партію суперницям 25-18. На старті другого сету орбіта виграла ривок 4-0. Зокрема, четверте очко запоріжанки взяли в результаті тривалого за часом розіграшу м'яча. Витримка та концентрація місцевого спортінтернату заслуговували найвищої похвали. Та коли до перемоги було рукою подати, гості розпочали недовготривалу акцію протесту. Їм вдалося скоротити прірву в рахунку. Втім, переломити хід протистояння не змогли. Цьому є об'єктивні причини. У нас состав перекроєний, у мене дівчинка основного составу отримала травму перед соревнованнями. Нам на ходу прийшлося перестраювати гравців, люди грали не на своїх місцях. Це не той рівень команди, коли вони готові були стати і, в общем-то, виконати ту задачу, яку ми перед собою ставили. Ну, поки що є ще над чим працювати, є у нас і задачі, і перспективи. Ну, ми для себе побачили якісь вільні місця, скажімо так, недоробки. Вони для себе щось зрозуміли, значить, будемо працювати. Підсумок другого сету 25-17 на користь орбіти. Загальний рахунок – 2-0. Після другого туру запорізька орбіта «Спортінтернат» посідає третю сходинку в турнірній таблиці. Друга – львів'янка ЛДУФК. Лідирує Полісся Житомир. На третьому етапі змагань підопічні Віри Румянцевої зіграють проти київського «Метеор-Інваспорту» на виїзді та вдома з білоцерківським спортліцеєм. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет».